Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Хто ж буде наступним? Хто зараз піде, ну? Та, я думаю, Віталій. А наступний буде професіонал, народний артист України. Ми ж казали. І він ніколи не показував себе народним артистом, але він є справжній народний артист України Віталій Борисюк. Зустрічайте. Давай, зроби те, що ти завтра робиш. Дякую. Зустрічайте, професійний актор і співак Віталій Борисюк. І що мені в ньому подобається, що він жодної секунди ніде не показав, що він відомий популярний артист. Він працює так, як і працюють його колеги, його друзі. Все по-чесному. Абсолютно чесна конкуренція, чесна боротьба. Віталій просто поклали мене на лопатки. Ви складаєте величезну конкуренцію зараз Олегу Винником. Віталій Борисюк – це темна конячка. Я знаю тільки те, що він чоловік Ольги Сумської. Він такий вже досвідчений артист. Все життя дивився на нього на плакаті в будинку культури в селі, а тут як Ісус такий, оп, во плоті. Дійсно, він зірка. Ну, уступив місце іншим учасникам, які цього мріють і з самих низів піднімались. В особистому сімейному житті я радий за себе, а в професії ні, мені мало того, що в мене є. Тому тільки вперед завойовувати ще більше сердець глядачів. Ти повелитель, ти власник. Ти можеш зробити все, що завгодно. Оля, все круто, Віталій. Голос мінімум – це 5-6 мільйонів глядачів. Це інший рівень, інший щабель популяризації твоєї творчості. Тому маю надію, що в мене все вийде. То треба бути обережніше з уваженням всіх. Ні. Народних артистів треба поважати. Зараз він як заспіває, от це буде щось. У мене навіть волосся електризується. Олег, да. Це твій перший панч. З цього моменту стає вже важко. Ось зараз починається самий тривожний етап. За погляд, ви перемогли Олега Винника. Да.
Батли за поле. Олежка, вернись, я все прощу. Віталій, це, ну, вау. Так. Ну, я, типа... Вражена. Вот. Слухайте, Віталій, ви точно співак? Бо мені здалося, що ви гіпнотизер зараз просто. Від гіпнотизера чую. Ти всю країну гіпнотизував, що всі танцюють. Дякую. І ви, до речі, зараз те саме зробили. А всі дівчата сохнуть. Олеже, вирішуй, будь ласка. Серйозне зараз має бути рішення, вільних місць немає. Ну, хто йде? Я маю надію, що він мене не віддасть. Тіна. Я. Почуваєш, як себе? Ну, дрожу. Я ж кажу, гіпнотизер. А з ціною ми вирішимо, я знаю, то все буде хорошо. А що, я рішаю, що це? Знаєш, напевно, так. Мені здається, що все-таки в тебе величезне серце, і я знаю, чому ти тут. Я хотів би тебе просити, щоб все-таки ти дав можливість цим молодим виконавцям піти далі. Мені складно. Дуже. Ну, я не можу надати можливість це вирішити тобі. Як скажеш, так і буде. Он же достиг жизни своего. Он народный артист, оказывается. Он же достиг жизни своего. У него жінка Ольга Кузько. Красивый тобі. Хіба що встати з того стільця, поставити його п'ятим і просто... Це вже повага. Я тобі скажу спасибо. Велике привелике. Віталій Борисюк не займає крісло, а, на жаль, відправляється додому. Я хочу, щоб кожен розумів, кожен зараз, який сидить на цих стільцях, це не просто так. Беріть приклад, ідіть достойно, несіть свою справу. Я думаю, це мудре рішення. Це мудре рішення. Дуже достойно спів. Я хотів би подякувати керівництву проєкту, всім поважним моїм улюбленим тренерам. Моїм молодим колегам я бажаю їм знайти свій особистий, ні на кого не схожий творчий шлях. Я гарно провів час з класною якісною музикою, з класним матеріалом. Може, я ніколи б і не заспівав би «Фантом» «The Opera» або «Молоду вовчицю». Всім дякую, Віталій, гарного співочого плавання. Дякуємо, дякуємо. Віталій Борисюк, давайте поаплодуємо. Дякую. Віталій Борисюк, народний артист України. Віталій! Неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.